Шановні жителі Кременчуцького району, хотів би звернутися до вас, до підприємців, до аграріїв, до представників бізнесу. Шахраї знову активізувалися і від мого імені з телефонів, які не належать, з номерів телефонів, які мені не належать, телефонують представникам бізнесу, аграріям і вимагають кошти якоби для потреб ЗСУ. Це все фейк, це все шахраї. Тому, будь ласка, прошу на це не звертати уваги. У районівської адміністрації є офіційний сайт, є офіційні телефони. І якщо до вас хто довернувся, будь ласка, виходьте на офіційний сайт, на телефони районської адміністрації, уточняйте. І у разі, якщо це шахраї, то звертайтесь до правоохоронних органів для того, щоб вони вживали заходів і з мене реагували. Всім дякую, бережіть себе, слава Україні!